будучи там, попав під такий перехресний вогонь і по такі образи, під такі, ну, уявіть собі, я то витримав, так це я. А проста дівчина або простий батько, який приходить туди, і отаке озвірівшими вчителями, директорами, батьківським комітетом, я уявляю, на який тиск вони витримують. От, наприклад, на сьогоднішній день я планую перевести ряд дітей в інші школи і до цього, бо там існувати їм практично, ну, не існувати, а вчитися, там дійсно тільки можна існувати. Бо тиск шалений, шалений тиск, який навіть не людський. Ви розумієте, я ледь втримався, бо мене і шарпали за рукава, і ображали, і образи були настільки принизливі, знаєте, і це все записувалось на 4 телефони, то якби я зірвав... Я так вважаю. Брехун! Моя точка зору! Брехун! Інтрига! Звання органи! Просто убігайте! Ви мене що? Я рішов, я руку підняв! Ви! Ви бачили все? Все заснято! Все заснято! Пан Ковальчук зараз! Пан Ковальчук зараз! Директор школи підготувався до цієї зустрічі, був запрошений батьківський комітет, який, як знаєте, як ці рвали нас на частини. І саме дико було те, що запропоновано було зібрано молодь, хлопці, ну так, так би мовити, як схоже з тітушками. Ці люди, які хлопці, які випустились декілька років тому, і поведінка їх була, ну, м'яко кажучи, досить нетолерантна. Намагалися провокувати, знімали фотоапаратами, ображали членів комісії, доходило до рукоприкладства, хапали за плечі, за руки, штовхали, переходили на образи. До цього був причетний як тренер, викладач фізкультури, так і саме зухвало поводив себе його молодий син, який теж там працює вчителем фізкультури.